У мене єдиний раз за життя секс не вийшло, народ. Не по здоров'ю. З здоров'ям все окей, все в мене нормально. Секс раз у мене не вийшло, бо була така ситуація, от дивіться. Був у вас когось секс з сестрою? Чекайте, в мене проблема з паузами. Був у когось секс з сестрою друга? Яка піздець, як похожа на нього. Да? Там вроді розділилися, хтось тобі нарешті хоче дати. Ви обнімаєтесь, з нею цілуєтесь, а ти на неї дивишся. Ну, Ігор, бля. Такі ті закоси взяв, закоси такої підняв, ті вуха видно, такі самі Ігора клаповухи. Блядь, ну. Ну, Ігор, ще тисячу винен мені, бля, ну. Ну, помститися тобі, Ігор, чи що таке просто, блін. Ну і що, генетика зробила своє? Ні, я кажу, ну вибач. Я не можу так своїм братом поступити. Ну і з ним одночасно, блін. Кажу, так само йому кажу, Ігор, я б твою сестру ніколи не жахнув, ти що, блін.